З'ясовані нові обставини аварії на вулиці Сталиварів. Водія автомобіля Хюндай, в який врізався лексус. Медики діагностували перелом нижньої частини хребта і передпліччям. Цілесні ушкодження отримали і двоє інших пасажирів, які їхали в автівці. У 42-річної жінки струс мозку. А 17-річна дівчина отримала нарублену рану по вікам. Також відомо, що у водія лексуса, який вчинив аварію, виявлено перевищену дозу алкоголю в крові. До того ж, протягом останніх трьох років цього чоловіка правоохоронці вже чотири рази затримували в такому стані, але ніякого покарання він не поніс.